Так, всім доброго дня. Мене звуть Олександр Сікора, голова громадської організації «Туристичний інформаційний центр «Стерія». У нас разом з поліцією виникла така думка провести круглий стіл по правилам безпеці руху. Це питання виникло тоді, коли ми зробили опитування в інтернеті між громадян міста, що вони вважають зараз саме такі кричущі проблеми, на які треба звернути увагу. І рейтинг вийшов «Безпека дорожнього руху в місті Стерію». Тому ми попередньо я давав запити в міську раду, запити на отримання публічної інформації, щоб трошечки отримати якусь інформацію офіційну. Відповіді вже є, я їх буду оголошувати. Ми запрошували також представників комісії по безпеці руху. Є така у нас комісія в реєстрації міській раді, тому що вона робиться на основі закону про дорожній рух, тому що міська рада відповідає за всі види дорожний рух, які у нас в місті. Ми запрошували львівську патрульну поліцію. В останній момент вони перетелефонували, там щось таке, щось серйозне, але вони дали нам статистику, скинули свою. І я сказав, що ми готові, стріяни, долучатись на ці ділянки, яка їм підзвітна. Ну, якщо треба, допомога громадськості. Навіть там, якщо там патрулювання, ми можемо вийти разом, десь щось там допомогти. Щоб він сказав, без проблем, ми можемо вас долучати, ми беремо це до уваги, що в разі необхідності ми можемо вас долучити як громадські організації. І тому, хто у нас тут зараз зареєструвався? Відділ освіти, пан Михайло Вишин, так? У вас які... Ну, у нас буде цікаве питання по безпеці з дітьми, розумієте? Тому що... Я володію інформацію. Відділ освіти... Міста Стрий. Да, ми думали провести і райони міста, але ми зараз виділили тільки міста, а потім проведемо в райони, тому що трошки інші там, якби, напрямки, щоб не все не мішати. Значить, Асоціація соціальних підприємців, ми Рожкін, де він? А я тут. От. Ну, підприємці нам допоможуть матеріальні, я думаю, да? Надрукувати листи, да? Так, під камеру пишемо, да? Все ти, пане Олександрович. Так, Алінік з газети «Фортуна», ми запрошували також недільно. Юрій Комарницький, «Перспектива Старищини», я хочу сказати, це теж організатор, співорганізатор у нас тут всепорядничний, тому що ми постійно працюємо над всіми проєктами, які є. Я просто зараз виконував, але ми разом це організовуємо, щоб ви розуміли. І Асоціація соціальних підприємців «Шаховали інклюзивне». І у нас поліція. Пан Роман. Так. Зареєструвати. А можна від Вячеслава Олександровича, від асоціації дати відповідь вам? Потім. Значить, і хто у нас ще присутній представити, може, хтось не знає. Старший інспектор сектору моніторингу Стрийського відділу поліції, майор поліції Марцини Павлівський. Так, і? Начальник сектору реагування патрульної поліції Павличка Василь Мирославович. Ні. Всі представились. І у нас... Микола Бойків, журналіст. І оператор. Назар Чорнобильський, оператор «Перемога». Так, ми ж знаємо, ми всі разом. Тому, коли ми планували круглий стіл, дав проблема, нема круглого столу, не можемо знайти в Стрию. Тому ми вирішили, як можна сказати, що круглий, вирішили цю проблему. Тому є план проведення, він був завантажений весь на Google Диск. І всім давалось посилання на ознайомлення, щоб ми не перечитували і заново це все не проходило. Значить, працюємо 2 години, з 11 до 1 години. Потім
Вільне спілкування, ми можемо увійти в перший кабінет, де знаходяться наші організації, кому вже цікаво, сідаємо, п'ємо каву і розмовляємо, і рішаємо там якісь наработки, все. По закінченню нам треба виробити якийсь, може, план дій для того, щоб інакше, просто щоб це не проходило, просто ради події, щоб провели якісь рішення. Я взяв для себе таке гасло, ну, знову, щоб ви розуміли, що деякі тут були, ну, не претензії, а як такі зауваження, а чому такий формат. Я, як голова громадської організації, так спланував, мені так захотілося. І тому реєстрація громадських організацій була по спеціальній формі, де треба було вказати код організації офіційний, офіційну назву, хто голова. І тому, що виникає проблема, що у нас є організації, які не зареєстровані, а вони таку активну участь приймають, що... а їх немає, їх просто не існує. Є організації, які ми зіткнулися, що вже 4 роки там нема органів управління, а вона існує, стрию, якісь події робить. І тому я сказав, вибачаю, є офіційний реєстр юридичних осіб, реєструємося, приймаємо участь. Для чого? Це в подальшому ми працюємо з різними проєктами, і коли виконуємо проєкти, то там перевіряємо, хто ваш партнер, який це вибачаємося, а його нема в реєстрі, з ким ми проти нас обманюємося. Тому це якби трошечки наперед ми дивимося. І тому гасло, яке взяв. Забезпека дорожнього руху відповідає не тільки державні комунальні установи, а й кожна людина особисто. Тому що ми звикли, ой, хтось винен, всі, кроме мене. Це нам треба виконувати право дорожнього руху, не добігати на пішохідних переходах і так далі, коли машини гасають там. Філософія. Не шукати, хто винен, а шукати шляхи вирішення проблем з тими матеріальними можливостями, законами, які є в даний час. Тому я прошу вас, ми нікого тут не звинувачуємо. Не шукаємо, ось він такий, сякий, все. Якщо хтось бачить проблему, він каже, є така проблема, я знаю, як її вирішити, і я берусь її вирішувати. Якщо просто покритикувати, краще помовчити. Тому що тільки так, є проблема, я знаю, як вирішити, або знаю, яких людей долучити, я можу. А можна вам сказати слово? І берусь? Нічого страшного, ні, немає проблем, є питання, які ми вирішуємо. Ні. Нема проблем, бо проблема – це таке тупікове. Далі. Задача – налагодити співпрацю між громадянами, громадськими організаціями, міською владою, органами правопорядку. Це от такий напрямок. І тому, які запити я робив, і що ми отримали. Зараз я їх візьму. Вони всі були опубліковані знову ж малого диску, і тому вони всі є в відкритому доступі. Я зробив запити на отримання публічної інформації. У нас є комісія по безпеці дорожнього руху, так? Яка вирішує всі питання в місті по дорожньому руху. Я так розумію, це так? Вже починаємо діалог. Тобто згідно закону про дорожній рух, так? Місцева влада відповідає за це. Правильно, так? Тобто ти ж не так сказав. Наступник мера міста Стріяна звернувався цієї комісії. Ні, ну тут ще кого призначив, то вже інший варіант. І тому я отримав відповідь на запит, хто відноситься до комісії по безпеці дорожнього руху. Маланій Роман Дмитрович, це перший заступник. Грицько Лілія Іванівна, це начальник відділу житлово-комунального господарства, вона заступник голови комісії. Михайлишин Василь Іванович, директор МНВК. І члени комісії Пастушин Ігор Ярославович, депутат Кримської міської ради. Я його запрошував, але знову, яка у нас проблема, громадськість. Депутат, для того, щоб запросити, що я заходжу на сайт міської ради і шукаю, де наш депутат, і є спеціальна сторінка, де нам прописано, як зв'язатися з депутатом. Більше, мабуть, 70-80% нема контактів з депутатами. Просто нема. Там чисті сторінки. І коли він приймає, його телефон. Просто нема. Говорить, нова говорить, що це робити. І тому я написав листа секретарю. Мені секретар скинув номера телефонів всіх депутатів, мов, шукай. Я не шукав, я відправив офіційний лист і все. Але ось одна перша така проблема, яку будемо вирішувати.
Далі Зенник Михайло Васильович, директор Київського АТП. Янківська Ірина Михайлівна, начальник відділу праці судових відносин. Васькович теж запрошувався, начальник Київського міського кабінету. Матвіїв, начальник відділу освіти. І Гунько, голова громадської організації «Автохам Стрий». В принципі, по громадській організації. В принципі, організація якби на слуху, але організація зареєстрована у Львові. Керівні органи знаходяться у Львові. Що вона робить? При всій повазі в комісії по безпеці руху в Стрийській міській раді. Ого. Ні, стоп. Якщо громадська організація потребує підрозділи, вони реєструються законним способом. Я заходжу, як кажу, є організація у Львові, представництво все у Львові. Це якраз по безпеці руху, так? Так, в комісії по безпеці руху. Вас там немає, в цій комісії. І тому ще які запити я давав. Скільки разів комісія проводила засідання? Тут взагалі поліції немає. Так. Да. Нема поліції, як передачі голос. Я давав скільки запитів, скільки комісій було. Дві комісії за 18 рік всього пройшло. Всього. При наших проблемах. Є протоколи, є витяги з протоколів. І я ще писав. Надати мені, люба комісія, якщо створюється, вона повинна мати якісь положення. Я так розумію. Правильно чи ні? Правильно. Якщо комісія, вона якісь функціональні обов'язки, вона чим-то повинна займатися, вона якось там, якось у згоду приймає рішення, тобто якісь правила повинні бути, я так думаю. Що ви скажете? Ні, ну це у нас ідея, діалог. Повинна, я думаю, положення. Це є будь-яке комунальне господарство, комісія чи це постійна комісія, яка відповідає за безпеку дорожнього руху в місті. Фактично, як може комісія існувати без включення поліції в цю комісію? Ситуація така, що розумієте, люба зміна в організації дорожнього руху. Це погоджується з міською владою і з поліцією на зміну організації дорожнього руху. Так. Любий знак не може бути встановлений або знятий без погодження з міською радою і поліцією. Ви можете записати, що оці питання, потім якби загальний запит створюємо. Саш, наскільки я володію інформацією, в комісії був включений Паланичко Василь Мирославович. Але із звернення до Василя Мирославовича на засіданні Василь Мирославович був. Я зараз у Львові підпорядковуюся, я з вами не працюю, поліція міста Стрия подасть іншу кандидатуру. Поліція міста Стрия не подала поки що кандидатуру. Я як секретар комісії відповідаю за свій. І тому ще в мене був... Тому сказати, що ми не з Василем... Ні, я знаю, що він був в комісії. Він був в комісії. І працюємо, хоча Василь Мирославович... Найдальше працюємо, і всі питання, я звертаюся. Дзвонили до мене в червні місяці, коли я був на відрядженні, на стажуванні у Львові. Я кажу, я зараз у Львові, зверніться, виділіть другу людину, тому що я відрядженний на цивільній дорогу. Це був червень місяць, але якщо комісію створювати, то комісія створюється на початку року, яка має цілий рік працювати. Ні, ну давайте так, це вже такі технічні питання, ми даємо запит, запросимо включити там представника поліції. Значить, положення нема. Чому я постійно кажу положення? Тому що я був на деяких комісіях, мене запрошували, і коли я запитував, по-моєму, Лілія Іванівна тоді була, вона вступила, як вже її призначили, і кажу, положення є по комісії? Да, є, без проблем, зараз ми його знайдемо. Вже другий рік шукаю. Знову я дав офіційний запит, прошу надати мені положення про комісію. Відповіді нема. Чому я задаю це питання? Я акцентував це в запиті своєму. Які повноваження має комісія і хто несе відповідальність у разі прийняття незаконного, неправильного рішення по правилам дорожнього руху? Хто несе відповідальність? Голова комісії. А я не знаю. Нема відповіді. Відповіді нема, положення нема. Колективна відповідальність, ніхто не відповідає. Просто якщо буде якесь ДТП, буде позов,
знак неправильно стоїть не згідно без норм і шукається, хто буде гроші платити за ремонт. Я відповідь не отримав на це запитання. І чому я ще запитував фах комісії, чи всі дорожній рух, чи мають якийсь досвід і відношення до дорожнього руху? Повинні. Не знаю. Це, з однієї сторони, як коли я побачив, в принципі, як комісія повинна працювати? Так, тут люди з різних напрямків, і вони дивляться там школи, там то і вирішувати. Але всі ці встановлення знаків, розмін, я думаю, що це повинні працювати спеціалісти, інститути, так? Не громадські. Ні, громадські. Повинні звернення громадян. Створюється комісія, збирається, крім цього, залучуються фахівці, спеціалісти. Фахівці, скажімо, начальник відділу освітлення Іван Васильович. Хто має ліцензію, ну так, проще сказати. Який безпосередньо відповідає, несе відповідальність, встановлює після рішення комісії. Залучуються працівники поліції. Скажімо, було багато фактів, я скажу так, коли встановлювали, рішали навіть за вулицю Драгомана. Ми з Пастомом скажемо, зустрічалися з відділом поліції, обговорювали і так далі, і тому подібне. Я можу це все розказати так, як кажуть, згоден. І тому це не тільки, а комісія вже коли приймає рішення. Скажіть, що ви бачите під словом фахівці. Чому я це питання виникло? Коли я був на комісії, ви знаєте, що я займався знаками автобусної зупинки. Давайте тоді пройдемося по всіх членах комісії зразу. Ні, це слово дамо відповідь. Ні, я кажу, чому таке виникло? Роман Дмитрович, голова комісії. Чому виникло таке питання? Лілія Іванівна, додайте відповідь. Лілія Іванівна, фахівець, як ви вважаєте, заступник, я думаю, що фахівець, секретар комісії, Михайлович Василь Іванович. Освіта вища, автотранспортний інститут. Ні. Якщо ви вважаєте, що я на фахівець викладач, фахівець, я акредитований, записний псевдонім. Ні, тому я дав запит, мені не відповіли. Але чому я це запитав? Тому що коли створюється комісія, ці питання виходять. Я скажу, що свідком чого я був. Коли я був на комісії, я зробився, що встановили знаки автобусної зупинки. Це 3 роки переписки, є там папка повна. І коли на комісії прийняли рішення, так, а треба встановити знаки. А де? Так, комісія, завтра виходимо і дивимось, от тут ставимо. Тут я знайшов норми ДСТУ і гостів. Я подивився, там така процедура, щоб встановити цей знак автобусна зупинка. Там повинен висновок інституту бути. Там скільки автобусів проїхало в одну сторону, скільки другі, який розмір. Там, довжина, завжди ще раз підтверджуємо, що ми звертаємося до фахівців. Багато ніж архітектури. Є питання, які просто ми не звертаємося від архітектури. Ні. Добре написати, наприклад, Сергій Авдухан багато дає пропозицій, бо ви сказали, що він буде. Можливо, Львові. Він багато дає пропозицій. Він переживає за ситуацію. Він приходить на засідання комісії. Це правда, це факт. І тому я як секретар підтверджується. І там багато питань було, що ми звернулися зараз до архітектури. Скажем, Василь Мирославович, добре знає, за круговий рух. Василь Мирославович, я тільки так працював. Чудово, що деякі питання ми не знаємо. Звернувся відділ архітектури, це не просто там організувати рух, а він буде відповідати вимогам. Бо пізніше інші будуть звертатися, скажуть, як вам надо. Тобто можна дати запит і віддати письмову відповідь того там інституту, чи можна... Саме так. Чудово. Тоді ще тоді продовження. Ну, по моєму понятті, от беремо вулицю Народу. Я тут живу, ви знаєте, я постійно тут клюю з цим паркуванням. Добився, щоб поставили знак вже як правильно, вздовж лінії малювати полоси. Да? В моєму понятті це як намалювати це полоси там зупинки, як правильно вдовж тротуару, що це повинна бути екіпіровка з плану міста, потім якийсь план цієї вулиці, фахівець розмальовує, правильно, узгоджує з поліцією,
чи правильно, чи ні, комісія приймає якісь рішення, і приїжджають потім спеціалісти, які там дивляться схему і вимірюють так раз, ага, тут 10 метрів. Все. Я бачив на свої очі. Ночі, 10-та ночі чи 50-та, дерев'яно щось за вікном, виходжу. Наші спеціалісти і поліція там з мігалками стоїть. Як вони робили розмітку? Так, подивився майстер шагами. Тик-тик-тик. О, тут роби. Пішов. Тик-тик-тик. О, тут роби. Я аут, просто аут як робиться. Якщо ми зараз заміряємо, воно все не відповідає тим нормативним. Як? По вулиці Народній, якщо ви дозволите, да, я вам кілька слів. Знаєте, ви сказали, я тут живу. Ми туди звертаємося, я там теж живу, той там живе. Ми давайте виходити з того, як добре всім мешканцям. Змінили, поставили парковку, побачили, як змінили, як було виходити. І коли прийшлося вивчати, коли я особисто, не тільки я, ми питалися водіїв, які паркуються. Тут питання не водії. Тут питання в тому, що є двір, ресторан, куди пожежна машина не заїде, спеціальна машина не заїде. Кількість парковочних, кількість парковочних місць повинна відповідати проценту кількості автомобілів. Так, так, так. Нам потрібно в місті Стрию збільшувати кількість парковочних місць. Ця розмітка зменшила. Тобто можна нехтувати безпекою громадян, які тут живуть, на обозу. Цього ніхто не сказав. Цього не сказав. Я вам кажу, я постійно, в мене є куча фотографій, коли машини там не можуть роз'їхати. Ми не можемо виїхати. Я зараз не можу виїхати, я тільки щоб освітку. Ні, ми не можемо виїхати з подвір'я, тому що вони стояли так. Зараз більш має. Ну це таке певне питання, просто кажу, як наносили розмітку. Це правильно. Ви не можете виїхати, представники львівської організації, яка робила розмітку, приїхали. Вони не тільки тут робили, так і робили біля 6-ї школи. Це було літом, це була погода відповідала, вони приїхали і робили, бо щоб не вертатися. Це було так. Ми я таке пояснив. Ні, було ті полтора місяця назад не зробилися. Тут таке питання. Треба окремо провести. Так, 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 так. Треба думати про те, як збільшити кількість парковочних. Проблема була тільки в тому, не може пожежна спеціальна машина заїхати у двір і виїхати. Все. Це небезпека мешканців. Остальне мене не цікаво. Мене цікаво. Безпека. Все. У нас є представники міської ради? Ну, комісія, член комісії. Безпеки. Може задавати? Секретар. У мене є запитання, так, представник Стрийської міської ради. Василь Іванович, як ви думаєте, так як ви представляєте, от, коли реєструється юридична особа, як це називається, приватного права, державного права, так? Да. Чи вона має право працювати без статуту? Чи без реєстрації? Я зрозумів, до чого ви ведете, я розумію. По-перше, я представник відділу освіти. Зараз я такий. Я як член, секретар комісії, я сказав. Я думаю, і це правда, я так думаю, і так воно є. Комісія не тільки вчора була створена. Вона працює і працює і працює. Мінялися голови комісії, мінялися члени комісії. Положення є і воно є розроблено. Комісія так працювати не може, і вона так не працює. Офіційні запити. Просто у нас в комісії, коли я, навіть було таке, що у нас біля Іваїв, я бачу, що члени комісії помінялися, на червня був у нас Василь Мирославович, помінялися. Коли голова комісії незмінний Роман Дмитрович, бо Роман Дмитрович незмінний, розуміє. Біля Іваїна покинула комунальне господарство, була, повернулася. Ми зразу повернули відповідно. Були члени комісії, я не буду тут називати, якщо хтось хоче, я назву, які виїхали, просто поміняли місце роботи. І оце все от так, але от ми зараз робота налагоджена. Прошу дивитися. Ні, от давайте, Василь Іванович, давайте говорити мовою юридичною, в юридично-правовому полі. Ми можемо говорити зараз багато чого. Ні, просто ви положення секретар комісії. Знову положення Василь Іванович, директор МВДК, секретар комісії. Згідно положення,
Ну, прочитайте. Ну, не дали мені поводь, не вислови. Як ми можемо... Тільки Василь Іванович читав, я хочу питання задати. Так, будь ласка. Положення є заступник... Ну, я дав вже офіційний запит, що ще треба? Олександр, ти вивчав, скажімо так, ті протоколи? Не ми протоколи, є. Ну, є протоколи. Я хотів би спитати, скільки засідань відбуває? Два засідання відбули за 18 рік. Ну, воно має бути, я колись працював в такій комісії, причому секретарем працював. До встрою? Встрою, так, ще не прошло. Років 5 це точно. Ну, то ви точно знаєте. Я знаю специфіку цієї комісії, причому секретарем працював. Ну, вже забулося, там вже давно було, забулося, які ми питання розглядали, але одне питання, все ж таки, я запам'ятаю завжди. Ми розглядали питання розміщення знаків, дорожніх знаків. Тепер місто Стрий, воно супер стало перенасиченим автотранспортом. Супер. Ви розумієте, колись ми легко переходили в одному місці, попробуйте перейти зараз вулицю Шевченка. Не на зебрі. На зебрі так. Та й на зебрі нас збиває вже, є. Ну і були випадки, були. Там є світлофор так само. Світлофор так само, можна ще перейти. Ну, справа не ті, ми повинні рахуватися з реаліями, які вже виникли з тих. Дуже багато транспорту. Однак, ну, положення має бути не його шукати, воно має бути. Ну, як, дивіться, Олександр Сергійович, я вибачаюсь в діалозі, якщо так. Василь Іванович, дивіться, ми зараз обговорюємо питання, а в положенні має, і воно прописано алгоритм. Дії. От зараз ми говоримо не про що. Розумієте, так? Тому що ми не знаємо положення, ми не знаємо алгоритми дії, щоб вивчити, щоб ми зараз говоримо просто в такому просторі ламорфі, а в юридично-правовому говорю, ми не робимося. Це ми можемо зібратися зараз. Які питання розглядаємо? От комісія, от зараз багато знаків встановлено неправильно. Хай буде. Погодьтесь. Комісія... Вона перевіряє, як вони встановлені? Засідає після отримання звернень громадян, після отримання звернень організації. Скажімо, багато пишуть звернення, йде від поліції, багато йде від громадян звернень. Комісія вивчає ці питання. Не просто ми виїжджаємо з комісією, викладаємо членів комісії, виїжджаємо на місце. Повірте, Роман Дмитрович завжди, оскільки я працюю в цій комісії, не було, що Роман Дмитрович саме особисто не виїхав на для попередження таких ситуацій. На любий лист. Далі як працює комісія. Після того відбувається засідання комісії. На засідання комісії розбираються дані питання, комісія голосує, приймається рішення, складається протокол засідання. Я як секретар веду ці протоколи, я їх оформляю. Я роблю витяги з протоколу, і ці витяги подаємо згідно рішення комісії, кому скажуть для виконання. Наприклад, Василь Іванович Вишкович до виконання. Складається термін, вказуються проблеми і вирішуються дані питання. Тобто такий приблизно. Тобто алгоритм. Я скажу, такі кроки дії комісії. Як нам діяти громадян. Так. Багато є, я кажу, коли ми на комісію виносимо, треба погодити. Перше, щоб комісія зійшла, треба погодити. За архітектури. Архітектура вивчає. Це не так, бо зараз сіли, поговорили про що-небудь і нічого. Ми як вже рішили, зараз останнє будемо говорити, у нас на засіданні розбиралися про бачили встановлені зеркала в місті Старі. Ну, комусь вони так, комусь так. А повірте, кожне зеркало, я, наприклад, особисто як секретар комісії попросив через це. Я на кожне зеркало вже дивлюся. Я кажу, я вдома стільки на то зеркало, напевно, не дивлюся, коли я оті зеркала вивчав, який кут встановлений, чи вони допомагають, що воно дає, наскільки воно реально. Були різні пропозиції. Скажімо, були пропозиції, встановіть, бо мені отут подобається. От чули, я походу. Ми комісія тут вже встановіть, бо мені отут хочеться таке зеркало. Встановіть так. Ми вивчили питання, і це буде продовжена оця робота, наскільки я знаю. Зараз встановлено 5 зеркал. Ми вибрали участки найбільш такі, не я, комісія вважає. Але я кажу, ми обіцяли. Біля Млинарського, ви знаєте, цей участок дороги. Там раніше був рух чуть-чуть.
так. Ну і десь ми ото справа поворот справа, як наші водії привикли. Навіть там знак стоп поставивши, це вже до поліції, скаже, він не завжди би повернувся. І вони так по привиці, хоча перешкода справа, так вони пропустити. Згідно права. Якщо ми на рівнозначних перехрестках або рівнозначних умовах знаходимося. Не до поліції, а до громадян. До громадян, але поліція знак стоп не забезпечує. Ми тут не знаємо, що говоримо. Ми говоримо, що громадяни порушують, не поліція. Ні, а здійснює контроль, напевно. Для кожного знаку поліцейського поліцейського. Ну так, я говорю так, що я розповідаю. Якщо ви задали, прошу. Ні, ні, то я пропустив через серпні. Ні, ні, говоріть, я. Дуже просте запитання. Говорячи про безпеку руху, напевно, важливим показником, від чого відштовхується, є статистика. Тобто мене цікавить особисто. Чи за останні, яка динаміка за останні, там, скажімо, 5 років, так? Коли ми вже живемо в новій, умовно кажучи, в Україні. Яка динаміка? Зменшилася, збільшилася ДТП? Стільки, я дивлюся, правильних речей робиться? Тобто, чи можна заслухатися? Поліція... Ні, я розумію, щоб розуміти, чи ми в правильному напрямку йдемо. Тобто, ми зробили комісію, наставили знаки, прийняли масу законів. Так, чи зменшується, чи збільшується ДТП? Хто є винуватцями? Так? Так. Оце, це, напевно, найважливіше. Хто найбільше страждає в тих ДТП? Діти, дорожні, хто найбільше винен, автомобілісти, перехожі, так як було тут сказано, поліція. Оце мене, ну, бо це на мою думку, найголовніше. Хто може? Вони готували, так. Тільки так можна. Я так можу порівняння з прошлим роком. Просто росте чи не росте? Значить, у нас по стрію, у нас в поточному році зменшення дорожньо-транспортних пригод і зменшення у нас травмованих людей. Наприклад, якщо за поточний період з прошлим роком, прошлого року було 153 ДТП, а тепер 125 зареєстровано. Значить, якщо... Та, ну... Все одно багато. Ну, це багато. Наприклад, якщо... За цей рік, за 10 місяців. За 10 місяців, в порівнянні з прошлим роком. Значить, якщо у нас прошлого року за даний період місто стрій, там про місто стрій говоримо, так? Так. Так, поки повторюй, так. Якщо у нас прошлого року за даний період загинуло 4 особи, то цього року 3. На зменшення на 25%. Якщо у нас травмовано було прошлого року 67 чоловік, цього року у нас 35 осіб травмовано. Це в місто стрію. У нас є зменшення. По відділу освіти або чогось висилювати. Я просто додавлю, бо це теж. Я вчора у нас відбулося саме реальний начальник відділу освіти засідання, де ми обговорили ці питання, які сьогодні виносяться. І от одне, що я одразу додавлю, от ми маємо звіт про нещасні випадки, які відбулися в відділі освіти за цей поточний рік, за 9 місяців. Це відбулося 367 таких нещасних випадків по відділу освіти. Це по Кримському району? Так, з транспортом нещасних відбулося 2. І то один випадок відбувся 26.01.2018 року. Це учень 6 класу США номер 1 на пішохідному переході. Був травмований по вулиці Шевченка біля поліції. Уяви собі, які наші водії уважні. Хоча я завжди, коли діти пояснюю пішохідний перехід і як себе вести, я завжди кажу, що здоров'я основне вважаєте, бо дає право, але це завжди це право. Бо здоров'я це основне, думайте і дивіться, який вас одяг. Яка ситуація, якому, це все можна вчитися, це я вже пояснюю 10-11 класах. І другий випадок відбувся, це в районі, в районній лікарні, там в районі теж дитина переходила. Перший випадок відбувся в 17 годині, тобто це після урочного часу. І, ну, я думаю, що поліція, я вже не вас кинув. В липні. Тобто два випадки відбулися. І це сумно. Це я не кажу, що це так, це два, що таке два. Ні, це сумно. Це трагедія. Повірте, другий випадок в літі, дитина пошкоджена, травмована. Тяжко травмована. Вона з батьками переходила в відведеному місці і так далі. Десь наші водії, це був водій з Закарпаття, я знаю. Так, я вибачаю. Добре, що ще пустить? В статистиці, наприклад, як поліція працює, я можу попрошу. Ні, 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 ні,
в розрізі дорослих дітей. Це цікаво. Тут багато говорилося, що для дітей, що сильно є, так? Тобто цікаво дійсно, хто більше є порушник дорослі діти, щоб зрозуміти. Ми вибирали статистику, тому що у нас є різні критерії, так, статистики. Тобто ми обслуговуємо сільський відділ поліції, обслуговує територію міста Стрія, сільського району. Окрім того, у нас через місто Стрій проходить Київ-Чоп, яку обслуговує патрульна поліція.